Усім привіт! Шукаєте, який би спекти яблучний пиріг чи пляцок з маком? Пропонуємо рецепт 2 в 1. Фантастично смачний яблучно-маковий пиріг-равлик. Чудовий рецепт до Спаса, та зрештою він у будь-який час стане окрасою вашого столу. Отже, для тіста нам знадобляться 150 мл молока, 20 г живих дріжджів, 400 г борошна, 75 г цукру, 2 яйця, пів чайної ложки солі, 50 г масла. Усі продукти мають бути кімнатної температури. У тепле молоко додаємо дріжджі та трішки борошна із загальної кількості та лишаємо на 10-15 хвилин, щоб дріжджі запрацювали. Далі додаємо в опару цукор, яйця, сіль, решту борошна та починаємо вимішувати тісто. Коли борошно вже умісилося, вливаємо масло, попередньо розтоплене. Масло додаємо маленькими порціями, воно має допомагати у вимішуванні, щоб тісто менше липло до рук. Не поспішайте підсипати додаткове борошно, бо воно заб'є тісто і зробить його менш пухким. Краще довше помісити. Що довше ви вимішуєте тісто, то менш липким воно ставатиме. Готове тісто має бути липкуватим, але відставати від рук. Накриваємо його у мисці рушничком чи кришкою та лишаємо у теплому місці підходити, поки воно не збільшиться удвічі. А тим часом готуємо начинку. Для цього нам потрібно 100 г маку, 100 г цукру, 50 мл молока, 50 г масла, 3 яблука. Яблука почистити та нарізати дольками. Макову начинку ви можете використовувати готову, з магазину, а можете приготувати самостійно. Для цього вам потрібно мак перебити на кавомолці, хоча це не обов'язково, тож не переймайтеся, якщо у вас нема можливості це зробити, усе одно буде смачно. Мак, цукор, молоко та масло треба покласти у каструльку, поставити її на вогонь та довести масу до кипіння. Далі варити макову начинку на середньому вогні 5-7 хвилин. Маса має уваритися та стати густою. Тим часом тісто вже піднялося, обминаємо його руками та лишаємо у теплому місці піднятися іще раз, вдруге це буде набагато швидше. Коли тісто підійде вдруге, починаємо збирати сам пиріг. Розділяємо тісто на 6 приблизно рівних шматочків та формуємо із них кульки. На підпиленій борошном поверхні розкачуємо кожну кульку тіста у продовгувату смужку та викладаємо на неї частину макової начинки. Далі защіпаємо краї тіста з двох боків. Вкладаємо шматочки яблук та закручуємо тісто у равлик. Равлики з тіста виставляємо у форму діаметром 22-24 см. Один по центру, решту равликів навколо центрального. Даємо пирогу постояти і піднятися у формі та змащуємо його збовтаним яйцем. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 40-45 хвилин. Але поглядайте на пиріг та орієнтуйтеся по тому, чи він піднявся і зарум'янився. Готовому пирогу дайте повністю вистигнути та подавайте до столу. Пиріг виходить дуже смачний, просто тане в роті. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам пиріг, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео.